Формадол – таблетки від головного болю. Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак. Друзі, ну ми далі пливемо у сніданківському човні, і у нас зараз актуальна тема і взагалі таке ноу-хау, яке ну не так давно з'явилося у передмісті Києва. Бункер для всієї вулиці. Ось один чоловік взяв і вирішив побудувати бункер для себе, для своїх сусідів, тому що вирішив, що ховатися між двома стінами вже ну не так то і безпечно, враховуючи досвід останніх тижнів і особливо от жовтня минулого року, коли ми всі потерпали мало чи не щодня. І звати цю благородну людину Кирило Бар. Рашков. Біля нього вже знаходиться наш Антон Пшеничний. Я нічого не наплутав, Антоне? Ти в бункері? Прийом. Так, Костю, все ти правильно сказав. Ви нічого не наплутали, а тут прекрасний зв'язок, тому що тут є Wi-Fi. Взагалі, зараз я перебуваю у селі Крюківщина. Це Київщина, воно межує прямо з Києвом. І саме тут пан Кирило й проживає. Всі обговорюють, прям мережа гуде, що ж він таке створив. Поруч зі своїм домом він створив справжнє укриття, і доволі надійне, і доволі технологічне, і прям, знаєте, не просто вирив яму якось зробив, а зробив по технології, по розуму. Тому давайте зараз з ним познайомлю вас і покажемо, що ж тут є всередині. Пане Кирило, доброго ранку. Доброго дня. Так, давайте присядемо. Проходьте. Ну, перше, що кидається в око, це неймовірний затишок. Це прям така класна кімнатка, тут у вас камін є. Як виникла ідея створити це укриття? Ну, ідея, власне, вона не виникла сама по собі. Да? Вона, на жаль, прилетіла з неба, зверху, да, разом з першими масованими обстрілами України, міста Києва, саме тощо. Да? І, ну, знаючи, розуміючи вже інтуїтивно, і розуміючи вже на рівні, скажімо так, розуму, да, скажімо, спосіб мислення наших північних сусідів, можливо сказати так, да, то, в принципі, альтернатив не залишалося. І в нас, в принципі, в окрузі, в нас нема жодного пристойного місця, де можна було б сховатися від обстрілів, да, і, власне, є сусіди поруч, є діти. Я з родиною, і ну, я вважаю, що це нормально. Це абсолютно природне було бажання, і, в принципі, я намагався здійснити, я його здійснив. Наскільки тут безпечно? Ну, все це відносно, звичайно, але досить безпечно, набагато безпечніше. Ну, давайте, чому тут безпечно? Це ж не просто підвал. Це набагато безпечніше, ніж у колідорі, да, як у нас люблять люди знаходитись, набагато безпечніше, ніж навіть десь у підвалі. Ну, власне, це невелике приміщення, є технічне приміщення, це бетонний моноліт. Нижня точка десь 4,5 метри, після бетонного моноліту йде ще армована прокладка, йде далі земля, певний шар землі, ну, з усіх боків інших, да, крім верху, це теж йде ґрунт, воно досить глибоке, є подвійна вентиляція, на всяк випадок, да, є, що ще сказати, можливість альтернативного виходу, ну, намагалися створити затишно досі, щоб тут не були бетонні стіни, щоб люди, так, щоб діти могли приходити, я маю на увазі навіть там, ну, сусідські діти, сторонні люди, да, посидіти, випити кави при бажанні, скористатися інтернетом, зарядити гаджети в разі необхідності, ну, максимально проводити достойно цей час, який росіяни намагаються зробити так, щоб ми сиділи, ховались і боялись. Ми не сидимо, не боїмося, ми спілкуємося з сусідами, ми не скажу, що кайфуємо від життя, але проводимо цей час достойно, не дочекаються. Ви згадали про сусідів, ви їх запрошуєте. Тут питання в тому, чи часто приходять, бо знаєте ж, як наш народ, типу, коли щось прилетіло, прибігли пару разів, а потім, ну, до коридора максимум. Ні, ну, в нас є загальний чат нашого, так сказати, в нашій вулиці, нашого такого невеликого райончика. Люди приходять, є постійні відвідувачі, є ті, хто приходить час від часу, коли, там, знаєте, накрутять телеграм-каналах попередньо, то люди вже відвідують. Є ті, хто приходить постійно, тому що, ну, дбає, з моєї точки зору, це нормально, да, дбає про безпеку, переживає за себе. Ну, є власне протокол, от я вже казав, да, тобто, ми сідаємо в машину, ми пристаємо пасок безпеки. Це не обов'язково, що ми попадемо в якусь пригоду, якусь, так, да, неприємність, але
це нормальна ситуація, це нормальний протокол безпеки для людей, тому що, ну, крім фізичного знищення, я хочу закцентувати на цьому увагу, нас питаються залякати, нас питаються надломити психологічно, щоб вся Україна сиділа, боялась, постійно недосипала, постійно себе відчувала якось, відчувала тривогу, не дочекаються. Останній момент, я думаю, тут детально хочеться почути. В інтерв'ю ТСН.UA ви казали про те, що столична влада там 1,5 мільярда майже виділила на ремонт укриттів. Ви сказали, що таких от можна навіть декілька сотень зробити. Ну, умовно кажучи, так, да, якщо це ще якщо не враховувати, да, якийсь, да, гуртовий оптовий. Так сказати, скільки це обійшлося і чому така ціна, яку ви зараз назвали? Ну, десь 18, від 18 до 20 тисяч умовних одиниць, да, ну, тому що, я ж кажу, по-перше, це моноліт. Якщо б це була просто плита, це теж захищає від цього, але це не зовсім те. Да. Людина, мій товариш, який, скажімо так, керував будівництвом, він є професійним військовим, він півтора роки вже майже, да, воює, він, тобто він воює, потім зараз в нього була ротація, він приїхав, побудував, знову приїхав на війну, як українці. Да? Добудував, приїхав, повернувся. Ну, от, власне кажучи, така ситуація. Угу. Тому від більшості, скажімо, проблем, які нам намагаються доставити, воно захистить. Пане Кирило, дуже вам дякую. Я ще додам те, що ми з вами обговорювали на сам кінець, що це ціна за укриття, яке було створене з нуля. Тобто тут не було ані ями, нічого. Тобто це була просто ділянка землі і все створювалося абсолютно з нуля. Прекрасний приклад для наслідування. Якщо хтось подумає зробити щось схоже, беріть приклад з того, що запрошуєте сусідів, хай всім буде безпечно. Ну і ось, будь ласка, привіт ще раз звертатися до місцевих влад і казати про те, що ось можна робити за невеликі кошти, а не за мільйони ремонтувати те, що вже маємо. Колеги, вам слово. Ну, це 100%. Не дочекаєтеся, як сказав пан Кирило Берешковий, і от завдяки таким ініціативним, як він і його сусіди, ну, будемо сподіватися, що і люди з інших громад підхоплять такі ініціативи, тому що вже є такий 100% класний робочий приклад, як це в себе організувати. Ну, і це історія про пріоритети. Цей чоловік, Кирило, обрав свій пріоритет. Це ж таки немаленька сума до 20 тисяч доларів, але краще захистити життя і собі, і сусідам, і йти далі. Але як там класно? Я б просто так навіть на гостину ходила, і мені от просто цікаво, Антон, запитаєш там, а чи є там міні-барчик? Щоб квітку раптом запросити. Дякуємо за цю прекрасну історію і за приклад, як треба діяти в тих обставинах, в яких ми всі зараз перебуваємо.